Вітаю вас, дорогі брати і сестри у Христі. Мене звати пастор Євген Єжаков, і сьогодні я хочу поділитися з вами словом з Євангелія від Матвія 8:13. А сотників Ісус сказав: «Іди, і нехай буде тобі так, як ти повірив». Його слуга в тій же миті одужав. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде за Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Ці слова Ісус сказав після зустрічі з римським сотником, чий слуга був сильно хворий. Ісус готовий був іти до нього додому покладати руки, але той сказав: «Господи, недостойний, щоби ти війшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає, тому що я людина під владою, і в себе маю воїнів, кажу цьому: іди, і йде, іншому прийди і приходить, моєму рабові зроби і це, і робить». Віра, яку Ісус не знайшов в Ізраїлі, сильно вразила Господа. Людина, якій достатньо слова Ісуса Христа для силення, дійсно має велику віру. А приналежність до Царства Божого з приходом Месії визначається не за національністю, а за вірою. Нехай ця історія надихає нас довіряти Господу та вірити в Його силу і милість. Віра здатна творити чудеса. І ті, хто вірить у Слово Господа, знайдуть благословення і зцілення. Амінь. Thank you.